Cukrova cvikla ще зує за звою з дядських польох. 2017 року було зашати 60, в лоні 45, а того року ще приценює, що не буде зашати веці як 30 тисяч гектарів та й краліці польох. Кече зна, що от дакидишніх єде на цукровнях, у Войводині активний ще лємпець, а у Яшенській кампанії ще предвідзує, що буде робити зем 3. І то за зніпольними капацитетами, вишицьким ясне, що криза сербського цукру на Прагу. Ми кожен рік плануємо поверхності за нашу два цукровні. На жаль, тот рік кризні. Прибродзяли ми і прийшли, є великі проблеми. Пробуємо ще договорити з продукувателями найбільшали цвіклу. Тераз то випадка нереально, але перед нами ще 2-3 тижні за договорку і наздам ще досягнемо лонські поверхності 17 тисяч гектарів. Хочемо обезпечити сировини за одну цукровню, але не одуставаємо ані від другої. Найважніша причина тієї кризи у тим, що Європейська Унія перед 2 роками утаргла квоти за цукер і зараз там гіперпродукція зі спадом ціни, що грожі наш вивоз, та ми з 6% спадлим на 2% вивозу до Європейської Унії. Економські показателі нам говорять, що о 5 років у Сербії останнє 2 активні цукровні, це директний вплив міжнародних рушаннях. Поки ми до недавна рочення вивожили цукру у вредності 150 мільйонів доларів, в лоні то було лім 43. І попри тому, Hellenic Sugar планує то рок да як відриляць, а от до цього року прийде до експанзії продукції, бо Сербія ідеальна за продукцію цукру і спада до 7 або 8 європейської цукрової сили. З тієї компанії обіцяю істу ціну цвіки, як в лоні, плюс додатні бонуси на концу року спрямо звігання ціну на берзі, але це важне і отаргування дестимулюючих мірах, плюс 50% ношення безплатно.